Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви зайшли до мене на кухню за новим рецептом. Я надіюсь, мені вдасться вас здивувати. Ми сьогодні будемо готувати меню на цілий день. Я постаралася сьогодні приготувати щось цікаве, незвичне, але максимально бюджетне та просте в приготуванні. Надіюсь, що вам таке меню на день сподобається і ви хоча б одну із цих страв приготуєте. Ну і почнемо ми, звичайно, з приготування сніданку. Сьогодні я буду готувати один з улюблених сніданків в моїй родині – це вівсяний млинець. Мені дуже подобаються різні начинки, сьогодні моя улюблена, а діти дуже люблять солодку начинку. І так, беремо вівсянку. У мене вівсянка швидкого приготування. Додаємо сюди або молоко, або кефір, без різниці, що у вас є в холодильнику. Зараз я замішую на подвійну порцію. Якщо ви готуєте для однієї людини, ці всі продукти потрібно поділити в 2 рази. Залишаю на 10 хвилин. Тоді до цієї суміші я додаю 2 яйці, кисломолочний сир і сіль. Сіль я додаю до смаку. І це все перебиваємо блендером. Звичайно, найкорисніший вівсяно-млинець без сиру, але я дуже люблю додавати сюди кисломолочний сир, і млинець вийде завдяки йому дуже ніжним і смачним. Змащую сковорідку невеличкою кількістю олії і викладаю половину маси. Печемо перший млинець на середньому вогні. Підготуємо начинку. Помідор нарізаю на дольки. І також беру декілька шматочків сиру. Начинка може бути будь-яка. Найулюбленіша моїх дітей – це арахісова паста і банан. Але особисто мені така начинка подобається більше. В сезон зелені я додаю свіжий базилік, сьогодні в мене сушений. Накриваю. І, в принципі, наш млинець готовий. Я обсмажую його буквально по 2 хвилини з кожної сторони. Також для ситності можна додати ковбаску, курочку. Начинки можуть бути будь-які, але цей сніданок корисний, смачний, а найголовніше, що ви, з'ївши такий млинець, будете ситі півдня точно. А готується все швидко та просто. Думаю, що вам сподобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви готуєте такі сніданки, яка ваша начинка найулюбленіша. Ну, а коли смачно поснідали, хочеться приготувати не менш смачний обід. Хочу запропонувати вашій увазі дуже смачний супчик, який я готую з курячими сердечками. Звичайно, можна замінити і на м'ясо, і на пупочки, вже те, що подобається більше вашій родині. Але з курячими сердечками нам дуже подобається. У воду додаю картоплю і починаємо варити. А найкраще цей суп смакує, коли варити його на бульйоні, овочевому чи м'ясному. Паралельно я готую засмажку. Подрібнила цибулю і обсмажую до золотистого кольору. Тим часом натираємо моркву і відправляємо до засмажки. Перед тим, як варити суп, я гарно промила курячі сердечка, розрізала пополам, вимила всю кров і обрізала лишнє. Морква також вже підсмажилася. Я додала сюди сердечка і прожарю буквально 2 хвилини. Додаю сіль і перець за смаком. Цей суп мені дуже подобається додавати ще суміш італійських трав. Гарно все перемішую і на невеличкому вогні тушкую паралельно, поки вариться картопля. А це займає в основному 10 хвилин. Сердечка готові. Картопля теж майже готова, прокипіла 10 хвилин. Я додаю сюди засмажку. Відразу суп уже набуває гарного кольору, ситності. Проваримо це все разом ще 5 хвилин. Додаю вермішель, будь-яку. Також можна додати сюди лапшу домашнього приготування. І 1 плавлений сирочок.
Якщо любите більш насичений вершковий смак, можна додати 2 сирочки. Я завжди стараюся використовувати без будь-яких добавок, саме щоб був вершковий смак. На цьому етапі можна попробувати, чи потрібно додати ще якісь спеції і сіль. Разом з сирочками проварила ще 5 хвилин, вимикаю, даю постояти декілька хвилин і можна подавати до столу. Смачний, поживний, наваристий і незвичний суп готовий. Цей суп я готую дуже часто, тому що він смакує абсолютно всім. І я буду надіятися, що вам також сподобається. Далі хочу запропонувати вашій увазі смачний перекус, або краще всього подавати такі пиріжки із супчиком. Готувати все дуже просто із простих продуктів. Цибулю нарізаю невеличкими кубиками і обсмажую на невеликій кількості олії. Натираю моркву. Готую, як ви вже зрозуміли, засмажку. Цибуля почала рум'янитися, я додала моркву і готую цю засмажку до готовності повністю. У нас морква повинна приготуватися гарно. Я ще, до речі, довела до смаку, посолила і поперчила. Беремо шматочок вареної ковбаски, можна взяти і копчену, буде більш насичений смак. І паралельно я відварила картоплю. Злила воду. Додала сюди овочеву засмажку, робимо пюре. Я попробувала по смаку, додала ще солі, перцю і ковбасу. Взагалі, я часто такі пиріжки ліниві готую і без ковбаски. Але, звичайно, тоді буде ситніше. І з тушонкою я готувала, з рибною консервою теж мені дуже подобається ось ця страва, такі пиріжки. І я готую їх дійсно дуже часто. А мама в мене готує, ще бере ковбасу, не натирає, а всередину викладає цілу сосиску. Таку закуску навіть і готуємо до святкового столу. Коли наша начинка трішки схолола, беремо лаваш. Сьогодні в мене в упаковці було 3 лаваші. Я розділила начинку на 3 частини. Скручуємо рулетиком. Нарізаємо на ось такі шматочки. Яйця підсолила і збила. Тепер кожну заготовку потрібно змочити гарно в яйці і відправляю на гарно розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії. На середньому вогні обсмажуємо до золотистого кольору. В принципі, в нас все приготовлене. І коли пиріжки обсмажили аж до золотистого кольору, знімаю я завжди на паперовий рушничок для того, щоб вся лишня олія вийшла з наших пиріжків. І подивіться, декілька хвилин і така велика порція смачних, цікавих, ніжних, лінивих пиріжків готова. Така закуска смакує завжди і абсолютно всім. Ну і, звичайно, яка підбірка рецептів без десерту. А десерт сьогодні з мого дитинства, з простих продуктів, смакує як колись у мами, як колись у бабусі. Думаю, вам сподобається і впевнена, що він багатьом відомий, цей рецепт, але багато хто з вас забувся про порції, а я сьогодні нагадаю. Ще люблю готувати цей пиріг, тому що весною дуже добре можна використовувати варення, яке залишилося з зими, різні, пам'ятаю раніше, 2 ложки того, 2 ложки того. Головне, щоб у вас вийшла 1 склянка варення. Сьогодні у мене полуничне. До речі, рецепти цих варень у мене на каналі, силочки прикріплю в описі. Додаю сюди соду і перемішую. Подивіться, буквально за 1 хвилину, як сода гарно погасилася в варенні. В звичайному варенні. Додаю кефір або ж кисле молоко. Перемішала і нам потрібно збити 1 яйце. Я ще додала 1 столову ложку цукру, щоб гарніше яйце збилося. Але якщо у вас дуже солодке варення, можете не додавати. Але оця 1 ложка нічого не зіпсує. Перемішую і додаю борошно. Спершу я ввожу 1 склянку.
перемішаю і тоді додаю вже другу склянку борошна. І тісто ось такої консистенції в нас має вийти. Це досить такий недорогий, смачний, перевірений рецепт. У нас цей пиріг називається ковришка. Колись готували, звичайно, дуже часто до чаю те, що потрібно. Моїм дітям теж смакує. Особливо люблять, коли з варення попадаються цілі ягоди. Форма у мене розміром 26 на 26 см, я змастила олією. Виливаю все тісто і запікаю в духовці розігрітій до 180 градусів 30 хвилин. Через 30 хвилин готовність перевіряю зубочисткою. Звичайно, все залежить від вашої духовки, ви можете випікати і 40 хвилин, можете і 25. Дивіться, орієнтуйтеся на свою духовку. У мене півгодини якраз те, що треба. Даю схолонути і розрізаю. Аромат стоїть дивовижний, а подивіться, яке ніжне, пухке тісто. А саме головне те, що на другий день це також смакує. Саме тому готую зразу велику порцію. Ну і вечеря. На вечерю сьогодні хочу запропонувати не менш легкий, швидкий в приготуванні рецепт з капусти. Поки сезон, поки молода капуста, стараюся готувати дуже часто, але таку страву можна готувати і на сніданок, і на обід. Але сьогодні в цій підбірці я вирішила приготувати до вечері. Капусту потрібно пошинкувати. Сьогодні я використовую молоду, з молодої виходить дуже смачно. Натру ще 2 зубка часнику, дуже подобається таке поєднання. Далі готуємо тісто. Для тіста нам потрібно 3 столові ложки соєвого соуса, яйця, борошно, спеції, я використовую італійські трави. Це все перемішаю до однорідності і додаємо сюди капусту. Ось і всі продукти, а ще й готується дуже швидко. Не потрібно стояти 2 години для того, щоб приготувати вечерю. Перемішала і відправляю це все на сковорідку, яку додала трішки олії. Багато не додавайте. Все розрівнюю гарно і на найменшому вогні під кришкою обжарюю 10 хвилин. Через 10 хвилин тарілку я змащую трішки олією і перевертаю наш капустяний млинець ось таким чином. На цьому етапі можна додати кружальця помідори і засипати твердим сиром. Але я цього не роблю, тому що смакує і так. Накриваю кришкою, жарю ще 3 хвилини. Знімаю, поки гаряче все розрізаю, і для цікавішого смаку я полила зверху соусом теріякі, в мене трішки було. Зелень і можна подавати, смакує і гарячим, і холодним. Думаю, що вам сподобається. Моїй родині подобається, а я люблю готувати, тому що це смачно, швидко, ще й корисно. Ось такі страви на цілий день я приготувала для своєї родини. Буду надіятися, що сподобається і вам хоча б один із цих рецептів. Обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих рецептів вам сподобався найбільше. Також в описі я написала ще ціни до кожної з цих страв. Звичайно, в кожному місці різняться. В мене дуже багато продуктів були домашні, такі як овочі, картопля, борошно. Але я навмисно пішла на ринок, перевірила ціни, записала для того, щоб прорахувати вартість кожної з цих страв. Ну що ж, а я буду надіятися, що вам це відео, такий формат сподобався. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!